У Бердянську окупанти шукають людей, які погодяться працювати у створеній росіянами в'язниці, розташованій на території виправної колонії номер 77, повідомив Суспільному заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов. За його словами, шукають працівників від 18 до 45 років. І невідомо наразі, які вони повинні виконувати функції. Але зважаючи на неймовірний кадровий голод в окупантів і зважаючи на те, що багато людей, які погодилися свого часу на співпрацю, намагалися покинути окуповану територію або піти з цієї роботи, або коли доходила справа до того, що потрібно оформлювати паспорт і легалізуватися юридично в законодавстві Російської Федерації, вони певні з них відмовлялися і вони будуть брати на роботу в цю катівню. Це не тюрма, це не виправний заклад, це катівня, справжня катівня. І люди, які погодяться на цю роботу, вони будуть дотичні до тортур, до знущань, які там окупанти проводять, там і б'ють струмом електричним, ламають сустави. Ну і загалом знущаються над людьми. За словами Віктора Дудукалова, військові РФ продовжують незаконно утримувати людей у в'язниці. В'язниця стала одним з перших місць, де була розгорнута неймовірна активність окупантів. Практично з перших днів окупації її було захоплено, і достатня кількість співробітників в'язниці перейшла на бік окупантів, почала співпрацювати. І в'язниця вже перетворилася потім на катівню, на місце незаконного утримання.